роботодавцям знайти спеціалістів із різних галузей, а молоді – записатися на стажування або пройти співбесіду у представлених компаніях. Усе це стало можливим на одноденному заході «День кар'єри ЄС», який тривав в Ужгородському національному університеті. Ми розглядаємо університет не тільки як місце, де студенти можуть одержати якісь теоретичні знання, а в першу чергу це місце, де вони зможуть підготуватися до успішної роботи. І місія сучасного університету полягає не тільки в тому, щоб вчити студентів на лекціях, проводити практичні, а навчити їх бути ефективними менеджерними працівниками. На цьому заході представлені найбільші, найвідоміші і найпривабливіші роботодавці Закарпатської області, і не тільки області, а й з-за кордону. Ми є майданчиком, де студенти і працедавці можуть познайомитися, знайти один одного, і це фактично може бути першою сходинкою до успішної кар'єри для наших студентів. Окрім знайомства із можливими працедавцями, студенти мали можливість долучитися до безкоштовних лекцій та тренінгів, що стосувалися широкого тематичного спектру. Один із них – написання успішних власних проєктів, інший стосувався ефективних комунікацій. Ми розраховували, що на тренінг запишуться там близько 20 студентів, але прийшло 68. Тобто вже одне це, у нас була така тема – ефективні комунікації, запорука успішного працевлаштування. І це дійсно є свідоцтвом того, що для студентів, для дітей це цікаво. Я вважаю, що у нашої системи освіти є деякі, прогалини. Дітей не готують до життя, їх готують до чогось іншого. І діти насправді не вміють, вони і самі це відчувають, вони не вміють діяти у конфліктах ефективно, вони неефективні при комунікаціях, вони брак відчувають цих знань. А День кар'єри присвячений взагалі демонстрації тих можливостей, які студенти можуть і не бачити насправді навколо. Студенти таку ініціативу сприйняли радо та активно долучилися до заходів Дня кар'єри ЄС. З допомогою таких заходів студенти УЖНУ та й взагалі всі гості сьогоднішнього свята можуть дізнатися більш детальну інформацію стосовно Європейського Союзу, адже ми маємо плани євроінтеграцію в Європейський Союз, тому кожен має знати деталі, що для того потрібно. Ну і само собою розуміється, що починати потрібно з себе. Завдяки цим лекціям студенти можуть у майбутньому відчувати себе більш комфортно у тих чи інших ситуаціях, які складуться і будуть в їхньому житті. Як раціонально розпоряджатися власними коштами? Цього студенти могли навчитися під час презентації з елементами тренінгу, моделювання бізнесової активності, ділові ігри. У результаті змодельованих життєвих ситуацій здобувається безцінний досвід на власних помилках, який потім у справжньому житті допомагає зробити правильні рішення, переконані лектори. Питання грошей буде завжди корисно не тільки для студентів, а й для дорослих людей. Але для студентів особливо тим, що вони тільки починають свій шлях. І те, що вони будуть чути сьогодні, для них буде новим, тому що всі про це думають, але мало хто про це говорить, а ще менше хто про це вчить. Про навички з управління грошима – це те, чим є біч сьогодні. Ціль навчання – змінити поведінку людини. Лекції – це настільки скучно, настільки воно втомлює, що сучасність переповнена інформацією, і ми вимушені з вами шукати інші форми навчання, щоб втягувати, залучати студентів до рольових ігор, до інтерактивних занять, щоб вони самі навчились думати, приймати рішення. День кар'єри проводився інформаційним центром ЄС УЖНУ у рамках проєкту «Інформаційна підтримка молоді та мереж ЄС в Україні», який є ініціативою, що фінансується представництвом Європейського Союзу та виконується громадською організацією «Фундація «Відкрите суспільство».